Пришлось отжимать. Да. Пришел. Молодец. Треба его растянуть. Ну, на полтора месяца хотя бы. Хотя бы до травня месяца, чтобы его хватило. Вистачило. Було б непогано. А якщо ні, буде дуже погано. Хоча сіна було дуже багато в мене цього року. Тут була капучка, та ще й там. Показував місяці, мабуть, два корми. Капучкою. Зараз покажу своїх овочів. Мої вівці, які їдять занадто багато сіна. Ось вони. До речі, ці малі вже також їдять сіно. Ось такі вони. Це не підстилка, це сюди вони розтягується сіно, яке переводять. Ось бетон. Ось так воно відбувається. І їдять багато, і також переводять. Дуже багато сіна. Дуже. На жаль, такі умови, які є. Хотілося б кращих. Повторюся, що намагався швидше розвинути свій канал, щоб на переглядах заробити грошей, щоб було покращено і в мене, і цих тваринок, щоб було вигідніше їх тримати, утримувати, і звісно, щоб було рентабельніше. Щоб можна було продавати за ті кошти, які хотіли туди купити. Ось так ось. Кажу відверто, як є. Щоб зробити вигул. Але показую, як воно насправді відбувається в таких ось умовах, як у мене. І які потрібно виділяти кошти на це, які йдуть витрати. І звісно ж, яке навантаження йде саме на мене, коли я ношу сіно з лугу, де в мене лежить воно. І, звісно ж, дуже велика нагрузка йде на те, щоб накосити трави і принести, щоб накормити цю сатару овець. Ось так. Пізніше, можливо, розкажу, як саме я заробляю в Ютубі на цій платформі і що саме потрібно робити, щоб була монетизація. Тому підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. У мене на каналі дуже багато цікавих тем, ще навіть не розкритих. Тільки порохнила, де щось показував, кому цікаво, якщо буде нагода, розповім, покажу, залюбки покажу і розповім. Як ви бачите, я все показую, не соромлюсь, так як воно є. Коштів я сюди вклав немало, саме господарство. Але їх потрібно набагато більше. Набагато більше. Навіть якщо було б у мене 5 тваринок, я все рівно носив би їм траву. Возив, носив. Також заготовлював басіни, так як я зараз заготовлював. І нічого б не змінилося. Тому так як воно є, як ви бачите, воно б і було тоді. Хотів на
вигодівлі оцих овочок також продавати, але ж багато хто гадає, що це такі специфічні тваринки і також продукт, тут саме м'ясо теж специфічне і воно повинно бути дешевим. Так гадають люди. Але можливо десь на якихось фермах, господарствах воно саме таке є дешеве, коли вони випасаються з ранньої весни і до пізньої осені. І коли їм потрібна сіна. Не так, як у мене місяців на 8, а хоча б місяців так на 3-4. Тоді менші затрати, витрати менші. Все можна робити. Все потрібно продумати. Бачите, які вони. Мокренькі, напились водички. Дуже багато переливають, розливають воду. Мокро, вогко після них. Овечки різні, по-різному розмовляють, видають голоси. А малиці навіть схожим голосом на людським. Кличе мамку. Ось такі вони. Деякі молоді вівці ще вагітні. Ось це теж молоденька вівця, маленька. Вон баранчик молоденький. Ось молоденька вівця. Ще є. І, напевно, ось це. Теж молоденька вівця вже кругліша, ніж тільки показував. Є ще одна вівця маленька. Я ніяк не наважиться її прибрати. Дуже маленька. Можливо, навіть теж вагітна. Ось вона стоїть. Дуже маленька. Як оце ягня мав. Можливо, по висоті. Бачите, яка вона кругленька. Хоча вона була така кругленька, як і була маленькою. Була така сама. Ну, а якщо буде ягня, то вони такі непотрібні, їх треба переводити, прибирати з господарства. І треба їх стригти. Це дуже потрібно робити. От. Будемо закінчувати. Не будемо заважати. Нехай заспокоюється і буде все добре. Ось такі вони. Ну, все добре. До побачення. До нових зустрічей. Ось так і воно. Такі тваринка.